Нині в Ужгороді 24 особи хворі на COVID-19. За офіційними даними, із них 10 – це медики міської клінічної лікарні, сімейної амбулаторії та районної лікарні. Нині відібрані ще зразки у 10 медиків для ПЛР-дослідження на коронавірусну інфекцію. Сьогодні мобільна бригада отримала наше ще 10 екстрених повідомлень для відбору біологічного матеріалу від медичних працівників Центру кардіології та кардіохірургії. Тобто це медичні працівники, які контактували з хворими з підозрою на COVID-19. У нас, в принципі, у всіх лікарнях при вході встановлені диспенсери, у відділеннях антисептики. Медики отримують засоби індивідуального захисту. Як запевнили в міській раді Ужгорода, закривати міську лікарню чи сімейну амбулаторію не збираються. Там обстежили працівників, результати негативні. Крім того, у цих закладах ввели жорсткіші дезінфекційні міри. Водночас засобів індивідуального захисту не вистачає. Повністю ні, тільки там, де були контактні, але посилені протиепідемічні заходи усіх медичних закладів, там, де виявлені медичні працівники хворі на ковід. Але у нас, як і по всій країні, медичні працівники не забезпечені на 100%, я вже говорила. Але поступово ми стараємося їх забезпечити. Самого необхідного, на мою думку, це ізоляційні халати, костюми біозахисту, окуляри. Крім стаціонарів виїжджають ці мобільні бригади, і кожного дня це потребує поповнення цього запасу. Як запевнили у міській раді, в Ужгородській міській клінічній лікарні вже майже переобладнали відділення до прийому пацієнтів із коронавірусною інфекцією. Та наразі хворих на COVID-19 доставлятимуть в обласну клінічну лікарню, оскільки в інфекційній вже немає вільного місця.